Сьогодні придбав черговий випуск Автолегенд номер 166 РО 240. Давайте розпакуємо зараз і подивимось. Ось така у нас машинка вийшла. РО 240 – це такий дешевий позашляховик. Вантажу пасажирський і кузов тентований. Він в колишньому Радянському Союзі рідко був тут. В основному в Європі він був. Це така робоча конячка для простих людей. Низ пророблений неважно, тільки задній міст, імітація бака і все. Пише РО 240, масштаб 1:43, made in PRC. Тут чуть в мене фарба в кутику здерта, неаккуратно пофарбована. Колеса гумові, зроблені нормально. Так, фари окремими детальками. Повороти намальовані на кузові. Бокове дзеркало, окрема деталька. Тут запасне колесо, стопи, окремі детальки. Номер вилити разом з бампером. Салон чорний, тут неважно проглядається, якесь скло матове. Ну, ось така машинка у нас. Якщо давайте подивимось її ближче. Зараз давайте подивимось журнальчик, що там пише. Їде. Так, Автолегенда номер 166, РО 240. Класичний позашляховик. Португальська зборка пише. Ось такий він на фотографії. Це РО 240 на румунській виставці в Москві. РО 240 з твердою, з твердим дахом. Замість брезенту зашили тим твердим. Це відкритий, без брезента. І в нього бокові лавки ззаду в салоні, в вантажному відсіці. Це РО 240 експортний варіант.
него подвійні фари і захисна решітка спереду. Це такий заводський варіант був. Такий це вигляд ззаду. Центральний плакат, вставка. Як подібний. Щось трошки є подібне. Це португальської зборки. Аро. Називається порт Аро 4x4. Такі різні ескізи різних варіантів. Пікапи і так далі. Відкритий кузов. Це дизельний двигун. Це так виглядає панель приладів. Колесо. Ось це він так виглядає. Це Аро 241. Це чотиридверний кузов. Ну, це різні технічні дані. Число місць 8. Або 2 плюс 680 кілограм, максимальна швидкість 110 кілометрів. Розхід палива 16,8 літра на 100 кілометрів. Так, наступна моделька має бути Multicar 25. Дякую за увагу. До нових зустрічей!